піде на зустріч, там приблизно багато рішень. Ні, ну зрозуміло, але все одно без рішення сесії він не може змінити зміни. В першу чергу з мене для цими об'єктами не закріплено. Для того потрібно як мінімум два рішення сесії від своєї ради, а також для того, щоб отримати рівні умови і обмеження, необхідне відповідне рішення. А йому належить земельна ділянка? Йому належать груди і будівлі на праві приватного власності цьому підприємству. Земельна ділянка знаходиться в комунальній власності міста, і вона не передана в оренду. Не передана. Всі земельні ділянки, які не є приватними і державними, вони перебувають в комунальній власності міста. Немає рішення про відведення земельної ділянки, що робити за сьогодні. Таким чином, я не знаю до депутатів, в якому контексті це говорити, але я в такому випадку не бачу можливості провести реконструкцію цього стадіону, відновлення його до того стану, що не може бути.